Вітаю, ви на каналі оперативних новин Ньюзрум. З вами Владислав Рибчинський. Курську атомну станцію готують до оборони. Наразі перекриті під'їзди до Курської атомної електростанції. На блоках атомної станції, що наразі будується, все знеструмлено. Будівельники залишили об'єкт. Про це волають російські помийки, або, як їх ще називають, Рос-СМІ. Тим часом мер поки що російського Курчатова, де розташована Курська атомна електростанція, заявив про начебто напружену ситуацію. Але все дуже нагадує, їх там нет. Про це все дехто, хто називає себе мером Курчатова Ігор Корпунков, написав у Телеграм. Він визнав, що обстановка напружена, діє режим надзвичайної ситуації. Водночас він запевнив, що адміністрація та всі служби міста працюють начебто у штатному режимі. Цей чолов'яга цинічно закликав росіян не піддаватися інформаційним провокаціям. Водночас серед співробітників Росгвардії, які охороняють Курську атомну електростанцію, залишилися одні жінки. Ну а хто ж ще? А у керівництва станції немає плану на випадок удару. Про це на умовах анонімності розповів один із працівників атомної електростанції. Цитую. Панцирі переїхали ближче до станції, весь час відстрілюються. Охорона станції зазвичай прапорщики Росгвардії. Зараз сидять одні жінки. Мабуть, чоловіків вони всіх зібрали, відправили туди, ближче до кордону, розповів він. Зауважу, що Курчатов розташований трохи більше, ніж за 80 кілометрів дорогами від міста Суджа, де, за останніми даними, вже стоять українські війська. Курчатові, нагадаю, розташована Курська атомна електростанція. Боже, як незручно! На даний момент це все. Я оперативно слідкую за всім, що відбувається довкола, і повідомлятиму вас про це тут, на каналі Ньюзрум.